Вітаю всіх в ефірі 9 каналу, щотижневий спортивний огляд Дніпрофутбол та автор-ведучий Анатолій Шинкаренко. Колишній виконавчий директор лондонського Челсі і Ліверпуля Крістіан Перслоу закликав європейські держави об'єднатися для бойкоту чемпіонату світу 2018 року з футболу у Росії. Якби три провідних європейських футбольних країни – Німеччина, Франція та Іспанія – вирішили приєднатися до Англії у бойкоті, це знищило б авторитет і привабливість турніру і зашкодило б популярності Путіна. Більше будь-яких економічних і дипломатичних санкцій наша держава не може придумати кращого способу пояснити російському народу сутність Путіна і пояснити, що розсудливі громадяни усього світу думають про це. Раніше повідомлялося, що збірна Ісландії роздумує над тим, щоб бойкотувати чемпіонат світу 2018 року у Росії. Також може бойкотувати чемпіонат світу і Англія, але це можливе лише у тому випадку, якщо англійці засумніваються у безпеці своїх гравців. Збірна України у спарингу з Саудівською Аравією зіграла в нічию 1-1 на 32-й хвилині після влученого удару Кравця. Команда Андрія Шевченка вийшла вперед, втім через 6 хвилин суперник зрівняв рахунок після розіграшу кутового після забитого м'яча. Саудівська Аравія відчула впевненість у своїх силах та грала на рівних з українцями. Під завісу поєдинку українці могли вийти вперед, проте свої моменти не змогли реалізувати Марлос та Віталій Буяльський. У всеозброєнні команда футбольного клубу «Дніпро» у гарному стилі провела генеральну репетицію перед стартом другої частини поточного чемпіонату у другій лізі групи «Б». У контрольному поєдинку підопічні Олександра Поклонського з рахунком 3-1 здолали беззаперечного лідера другої шістки молодіжного чемпіонату Прем'єр-ліги України «Луганську Зорю». У звітному матчі наставник дніпровців Олександр Поклонський виставив на гру склад, з яким він має намір боронити терени чемпіонату у другій половині поточного сезону. Голкіпер Баштаненко, в обороні Бондар, Палюх, Кричук, Семенов, квінтет хавбеків Войтиховський, Вергун, Дорошенко, Андрушко, Костишин, попереду єдиний форвард Михайленко. Треба віддати належне нашим хлопцям, вони мали беззаперечну перевагу, особливо подібне стосується першого тайму, що знайшло своє відображення у рахунку на табло. Вже у його дебюті високий пресинг призвів до того, що відібравши м'яч у бабіч карної зони гостей, господарі провели стрімку контратаку, яку на 4-й хвилині завершив Михайленко, скориставшись прострілом Вергуна. Повівши у рахунку, Дніпро став діяти більш розкутіше і, щоправда, не обходилося не без помарок, що давало можливість луганчанам також створювати непогані моменти для взяття в рід. Зрештою, то було виключенням з правил, що наша команда довела у проміжок 4 хвилин, причому зробила подібне десь у схожому стилі, і обидва рази у воротах Зорі розписався Михайленко, причому в обох випадках йому асистував Костишин, а забивав він маківкою спочатку на 32-й хвилині, а потім на 36-й. Здобувши такий гандикап, дніпровці після відпочинку почергово провели низку замін, коли на майданчику з'явилися воротар Пономаренко та польові виконавці Нечестенко, Піддубний, Тарадуда, Кобак, Джумига. Експериментуючи, наставник господарі перейшов на гру з дещо незвичною схемою розташування 4-3-3. При цьому деякі футболісти діяли на непритаманних для себе позиціях, що, звісно, вплинуло і на загальний малюнок поєдинку. Переходити миттєво з оборони в атаку, як це вдавалося до перерви, вже не вдавалося. Втім, коли подібне спрацьовувало, Дніпро знову виглядав грізно і компактно. До того ж, розписатися у володіннях Зорі можливості втратили Кобак і Костишин. Проте на той момент господарі у дебюті другої половини зустрічі примудрилися пропустити м'яч у свої ворота. Новіков поборовся і відібрав шкіряного, та, вискочивши на побачення з Пономаренком, сповна скористався власним шансом. Як з'ясувалося, то був всього лише гол престижу у виконанні луганчан. До фінального свистка результат матчу змін не зазнав. Дніпровці святкували успіх 3-1 і з гарним настроєм підходять до першого офіційного поєдинку другої частини поточного чемпіонату, у якому вони на своїй навчально-тренувальній базі у Придніпровську найближчої п'ятниці під дахом критого манежу 30 березня прийматимуть Миколаївський суднобудівник. Зустріч, як відомо, відбудеться без уболівальників у відповідності до рішення контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України, яке було прийнято ще восени минулого року, а пряма трансляція матчу здійснюватиметься традиційно на офіційному клубному сайті. І сьогодні про матч національної збірної, про футбольний клуб «Дніпро», про його останній контрольний поєдинок проти
проти молодіжного складу Луганської «Зорі». І не тільки, ми будемо говорити з гостем нашої студії, відомому у минулому гравцю Дніпропетровського «Дніпра», харківського металіста збірної України Олегом Шилаєвим, який нині працює директором Академії футбольного клубу «Дніпро». Олег Миколаївич, доброго ранку. Я дякую за те, що ви до нас завітали. І якщо говорити стисло, тим паче, що 12 років тому ви самі були учасником поєдинку проти Саудовської Аравії, виглядали, м'яко кажучи, ви тоді набагато переконливіше, здобули перемогу з рахунком 4-0 і на рахунку Андрія Русала, нинішнього одного з керівників футбольного клубу «Спортивний клуб Дніпро-1», перший забитий м'яч в історії фінальних виступів збірної України в чемпіонатах світу. От як вам згадується збірна Саудовської Аравії і взагалі та збірна, тому що один перелік форвардів Ребров, Шевченко, Воронін, Тимощук, півзахист, Калініченко, скажімо так, вражає? Доброе утро. Ну, эта игра на меня навеивает какие-то ностальгические нотки. Это было, я скажу так, давно. По игре, по самой, что могу сказать, и тогда, и сейчас Саудовская Аравия отличалась каким-то набором индивидуальных исполнителей, которые за счет техники, за счет скорости пытались решить эти моменты. Да. По результату, тогда да, мы были убедительнее, чем сейчас, но... Я думаю, сейчас штаб сборной ставит им другие задачи. Они смотрят кандидатов, они собрались вместе в новом году. Поэтому тут некорректно сравнивать эти две игры. Ну, вы знаете, я почитав інтерв'ю Шевченка, який сказав, я радився із Сергієм Ребровим. Ну, я підрахував, 8 виконавців Сергія Реброва сьогодні входять до складу Саудовської Аравії. Ну, можливо, Ребров щось не надто переконливо говорив, а може не все сказав своєму колишньому партнеру по збірні, але збірна, ну, зазвичай ми очікували чогось більшого від нашої команди. В плані результату, можливо, да, але і перші минути вселяли оптимізм. Как и по игре, как и по содержанию игры. То есть первая половина тайма, она удалась фактически, осталась за сборной. Потом уже нити стали теряться, и во втором тайме это все рассыпалось, и игра приобрела более хаотичный характер. Олег Миколаевич, ну... Переходячи до футбольного клубу «Дніпро», приємно тішить, це я можу констатувати, можливо, вам буде некоректно з свого боку говорити, але сьогодні і через обставини, що склалися, в першу чергу, це те, що футбольний клуб «Дніпро» не має змоги дозаявляти гравців зі сторони, тому що заборонено це є. З іншого боку, це вас не може, якщо й не радувати, то принаймні те, що велика група вихованців, це хлопці вже не тільки 2000-го, а навіть 2002 року народження, вашої академії, серед яких, до речі, і ваш син, і син іншого відомого футболіста Володимира Горилого, уже пробують свої сили, не знаю, чи заявлені вони, чи не заявлені на другу частину сезону. Наскільки, на вашу думку, вони сьогодні відповідають рівню гри, принаймні, тієї команди, ось яку ми бачили щойно, команда виглядала переконливо у матчі проти молодіжного складу Луганської «Зорі», була здобута перемога з рахунком 3-1, причому всі три м'ячі були забиті у ворота луганчан протягом першої половини зустрічі. І якщо виходити, я вже давно так відсліджую стартові склади, то я думаю, що Олександр Поклонський вже визначився з тими гравцями, кого він буде там випускати з перших хвилин, принаймні в цьому матчі проти Луганської «Зорі». Це була генеральна репетиція. Я думаю, да, у Саши Поклонського був доволі длительний період, во время которого он мог их подготовить, определиться со стартовым составом на игры. И три гола забил тоже сын, Дима Михаленко. Да. Что касается уровня, то мы никогда не сможем ответить на этот вопрос, пока не дадим им шанс. Любым перспективным детям, я считаю, нужно давать шанс и смотреть, будут ли соответствовать они этому уровню. То, что у них появилось больше вариантов попробовать себя сыграть и в составе Днепра, это факт, да, этому способствует эта ситуация, которая сложилась. Это с одной стороны, да, у каждой стороны как бы две монеты, хорошая и плохая, да. В этом случае для них это большой шанс попробовать себя сыграть во второй лиге, зарекомендовать, потренироваться и показать себя футбольному миру. То есть в этом плане большой плюс.
Ну, ви знаєте, тиждень тому назад тут у нас в гостях у студії був Олександр Поколонський, і він говорив з такою радістю про те, що на підході шалене покоління футболістів, це в першу чергу стосується вихованців Віктора Біцюри, прізвище Батагов він назвав, і ще декілька прізвищ, що хлопці, які зможуть вже найближчим часом гучно заявити про себе. Да, у Віктора Григорьовича є хороша група атаки, яка, я сподіваюся, в дальнейшем покаже себе. Это и Батагов, и Соловьев, и Рубчинский, и Волынец, и Кобак. Но и не стоит сбрасывать со счетов и других игроков в этой возрастной категории. Там, да. И Кабельчук, и Файдор, которые могут себя проявить, и тот же Копыл Сергей. Там достаточно неплохие ребята, как они разовьются в этот предпоследний год. Последний год, вернее, на випуску. Ми це все побачимо. Олег Миколаївич, а наскільки ви, як директор цього навчального закладу, скажімо так, задоволені тим, як працюють і як грають вихованці різних вікових категорій в чемпіонаті Дечетянської футбольної ліги України? Я, звісно, не можна бути повністю задоволеним. І є свої проблеми. Єдина проблема, нам би не хотілося теряти тих дітей, яких ми знаходимо, і в плані конкуренції за них. Перебивають грошима, так? Іноді буває таке, так. І тут душа болить за них, чуть не хочеться їх втрачати в цьому плані. От і все. В першу чергу це йде мова там, да, про Донецький Шахтар, про Київське Динамо. Шахтер, Динамо, Київ, да. Які не завжди, скажімо так, чесними шляхами, хоча, ну, чого тут секрет робити чи таємницю робити. Приїжджають, грошима перебивають, там, батькам дають. Це своєобразна війна, на ній всі средства хороші, і кожен бореться як може. І ми якісь свої аргументи приводимо, а не борються своїми аргументами. Да. І тут як батьки, як діти устоять. Только в этом плане. А в плане тренировочного процесса, в плане работы всех наших тренеров детских, ну, я удовлетворен. Скажіть, ну, користуючись нагодою, можна говорити про те, що ну, набір у вас протягом року триває, якщо там, ну, я так розумію, що на сьогодні наскільки селекційна служба не тільки в Дніпрі, а в тому ж Донецькому Шахтарі, та практично у всіх командах, навіть беручи там другу лігу, всі на перерахунку, якщо говорити російською мовою, всі наперечет, да? Інтернет, не обов'язково їхати на когось десь дивитися, відео, я так розумію, що ви також ведете подібну селекцію, перегляд, контроль. Десь хтось комусь говорить, я знаю, що раніше Геннадій Григорович Шур проводив такі виїзні сесії, переглядати, там їздив, наприклад, там Кущ Покровське, там Васильківка, Синельникова, інші міста. Чи практикуєте сьогодні подібне? Чи є зв'язок, скажімо так, із первинною ланкою тренерів, які безпосередньо працюють на місцях? Ну, от благодаря Геннадію Григоровичу ми в місті виїжджаємо. Він познайомився з цією практикою, і ми в місті раз в год виїжджаємо по 3-4 містам этих просмотрових варіантів. В регіоні, в області. Да, да, да. В ту же Васильковку, в ту же Терновку, в тот же Никополь мы выезжаем и смотрим детей той категории, которая нас интересует. Это благодаря Геннадию Григорьевичу. Он в этой области давно работает, он это нам подсказал, и мы вместе с ним, потому что он знает этих тренеров, мы едем, смотрим, общаемся и знакомимся. Користуючись тим, що ви сьогодні у нас у студії, скажіть, наскільки я знаю, на 31 березня, це субота, на 15 годину запланований перший поєдинок, такий, скажімо так, перша ластівка відзначання 100-річного ювілею. На жаль, він для футбольної команди Дніпро наразі, скажімо так, будемо вважати, що це тимчасове явище, найкращі часи переживає футбольна команда Дніпро. Але від історії нікуди не дінешся. Я знаю, що створена асоціація ветеранів футболу, футбольного клубу Дніпро. Були тут в гостях і голова її, Гомілко Валерій Семенович, були Олег Анатолійович Таран, які стояли біля витоків створення цієї асоціації. Ну, мені якось некоректно говорити по вас по відношенню як до ветерана. Можливо, за віком ви десь так і підпадаєте, але дивлячись на те, як ви граєте на полі, я думаю, що за нинішнього рівня, навіть прем'єр-ліги, ви не загубилися в команді? Да, я думаю, це самообман, тому
Сейчас... Нічого, я бачу, як ви грали за команду із Вовчанська, я скажу, що задніх не пасете. І дивлячись те, як ви рухаєтесь на майданчику, я думаю, що ви краще не спортили принаймні. Ну, я стараюсь, да, не відсадять молодих, тому приходиться помогати тим, чим я можу. А що стосується ветеранів, то да, там, благодаря ініціативі, там, желання, я дозволю тебе без отчеств називати, там, і Олег Таран, і Євгеній Ровенко, і Олексій Чередник. Они это все инициировали с помощью своих друзей, с помощью тех людей, которых они давно знают в городе. Благодаря тем результатам, которые добивался Днепр с помощью их игры великолепной. Поэтому ассоциация создана, туда вошли там ветераны, которые долгое время прославляли Днепр. И от этой цифры никуда не денешься. Столетие клуба – это дата. И я думаю, что мы должны ее отметить. Путем проведення таких ігор, які будуть проводитися на протяжении цього года. Ну, і ще раз наголошую для наших уболівальників, скажу, що 31 березня, це субота, 15.00, стадіон колишній, наразі називається Олімпійські резерви, колишні трудові резерви, які знаходяться у районі міста на Розвилці. Ми запрошуємо усіх. Чи відомо, хто буде представляти Київське Динамо, чи приїде команда у своєму найсильнішому, скажімо, складі? Наскільки вам відомо, хто їде? Хто приїде? Да, мені звісно, щоб нікого не забути, я скажу по фаміліям. Да, Динамо Київ приїде 31 числа, ми зіграємо. Увидимся с теми, с кем мы играли. Там будет и Яремчук, и Саленко, Рац, Заваров, Хлус, Леоненко, Дмитрулин, Мороз, Милащенко, Завьялов, Яшкин, Бежинар, Федоров, Стельмах, Шкапенко. Ну и более молодое поколение представлено. Там Радченко, Белик, Воробей. Вот к ним у меня вопросы, да, почему не приезжали на Киев, да, я у них спрошу. И Слава Кернозенко. То есть, ну, да. Разные поколения, да, приедут к нам. Можно и там, по той бік, и по той бік вот, барикад, да, можно зіграти. Я у них спрошу. Радченко, да. Той же, ну, навіть Бежинар розпочинав у Дніпрі. Хто буде представлений в складі Дніпровського Дніпра? Весь ветеранський состав, який на протяжении там, многих сезонов играл, все знакомые вам люди. Это и Тараны, и Башкиров, и Яровенко. Ваш друг Олександр Рикун. Саша Рикун обязательно, да. Він уже дідусь. Да, мы его поздравили все, Сашу Рикуна, еще раз поздравляем с рождением внука, поэтому пусть растет здоровым, счастливым. Венглинського привітали 40-річчям вашого колишнього партнера по Дніпру. Я прочитав, стаття така була, дай Бог пам'яті згадати, як називається, зірка, яка не зійшла, чи дочасно потухла. Ну, щось таке дійсно після такого яскравого сезону у складі Дніпра в матчах проти Гамбурга. Всі очікували, що буде таке феєричне продовження кар'єри, але в силу того, що, ну, Олег Венглицький трішечки такий дивникуватий хлопець був, і покійний Геннадій Мефодійович Кучеревський говорив там, що вже провів там установку на гру, і там перед від'їздом уже на матч Олег Венглицький приходить, говорить, я не можу сьогодні грати, в мене ангіна. Були такі чудатства з його боку, да? Да, Олег був, безусловно, талантливий форвард, обладаючий інтуїцією, чутьем, скоростью, исполнением. Да, жалко, что он продержался на этом уровне недолгое время, да, не радовал болельщиков игрой, да. И благодаря Мефодичу, я думаю, он это время и держался, да. Мефодич был прекрасным психологом, он к нему находил подход, и благодаря этому симбиозу мы двигались в хорошем направлении, да, Днепр. Но Олег, да, он был не то что странный, каждый из нас, да, со своими там заморочками, но Олег там, он боялся сквозняков, как чумы, он боялся бактерий, немытых стаканов, и этого всего он сильно боялся и везде видел проблему. Скажіть, ну, вам довелося перебувати в стані харківського металіста, де, мабуть, ну, можливо, навіть зірковіші роки, ніж у Дніпрі, провів Олександр Рикун. У Сашка були інші проблеми. Як вдавалося гасити ті проблеми?
тодішньому керманичу харків'ян Мирону Маркевичу, який згодом працював тут у Дніпрі. Я знаю, що ти і до сьогодні треба віддати тобі належне. Залишаєшся найближчим, одним із найближчих людей, хто не тільки цікавиться життям Олександра Рикуна, але, наскільки я знаю, ти навіть надаєш посильну допомогу колишньому своєму партнеру. Ну, Саша для мене там не тільки прекрасний футболіст, да, но він і порядочний чоловік, в першу чергу. Он очень пунктуален. За все наши там, годы общения не было такого случая, чтобы он куда-то опоздал. Для меня это как бы образец пунктуальности. Никуда он не... В каком бы состоянии он ни был, он приходил все время вовремя. Ну и сказать можно его там, о человеческих качествах. Там, как доброта. Он очень добрый. Он очень порядочный. Зараз он такой добренький. Добренький, да. Мы пытаемся всеми силами там... Чтобы он пришел в форму, я думаю, что постепенно-постепенно он придет. Ну, у нас сьогодні в програмі буде там сюжет. 60 років було моєму колезі, відомому журналісту Віктору Ожогіну. І Олександр Рикун, що приємно, ми його іноді запрошуємо. Він грає за команду збірної журналістів «Тригол», ніколи не відмовляється. Дійсно, слова відповідають дійсності про те, що добра, порядна людина Сашко. І також, знаєш, якось ну, виникає не те, що питання, а виникає ось... Ну, говорити, мабуть, не варто про загублений талант, але от якесь таке залишається відчуття, що він не повністю себе реалізував. Недосказаності, так. Да. Да, реалізував як футболіст, тому що Боженька йому дав все, що стосується футболу, а ось якось, можливо, не було якогось заключного акорду, да, там, можливо, ну, металіст... Дійсно, була команда тоді на ходу, і було багато, як в нашому вітчизняному футболі, якихось там підводних течій, де хтось комусь десь, да, на угоду там нашим, скажімо так, лідерам вітчизняного футболу, тому ж Донецькому Шахтарю, Київському Динамо, десь хтось помагав, десь хтось там через суддів, через інше. Ось, можливо, не було золотої нагороди чемпіону, тому що Маркевич в ті роки команда була постійно на ходу, і ви з Рикуном були серед лідерів цієї команди. Звісно, ми і футбольна спільнота, думаю, сожаліє, тому що Саша не спробував себе в якомусь сильному, іменитому клубі, пусть навіть в зарубіжному. Да? І таких, якщо не збирається, дуже багато. Да? Но то, що він оставив великий слід в історії футболу українського, це факт, о тому, що він оставив своєю грою дуже приємне впечатлення, його болельщики пам'ятають. Любят і цінять. Це саме головне. Ну, наша розмова сьогоднішня, вранішня розмова добігає свого кінця. Я дякую, що не дивлячись на те, що ми сьогодні годинника перевели на годину вперед, ми не запізнилися, ми вийшли вчасно. Хочу подякувати тобі за те, що ти знайшов час і завітав до нас. І запрошую усіх уболівальників футболу. Скажу, що стартує чемпіонат у другій лізі. Футбольний клуб «Дніпро» свій поєдинок буде проводити на базі, навчально-тренувальній базі у Придніпровську 30 березня у п'ятницю. Матч проти Миколаївського суднобудівника розпочнеться о 13-й годині. Матч буде проходити без уболівальників, тому що ще минулої осені було рішення контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України про проведення матчу без уболівальників за зачиненими дверима, за порушення, які мали місце до цього. І ще раз наголошую на те, що у суботу 31 березня о 15-й годині на стадіоні «Трудові резерви», наразі він називається «Олімпійські резерви», нас очікує поєдинок ветеранів футбольного клубу «Дніпро» і київського «Динамо», який покладе початок великій низці заходів, які були приурочені до 100-річного ювілею футбольної команди «Дніпро». І одним з безпосередніх учасників цих подій буде нинішній нас гість, нині директор Академії футбольного клубу «Дніпро» Олег Шилаєв. Олег Миколаївич, я дякую вам за увагу. І в кінці хотів би поблагодарити тих людей, які оказують необхідну допомогу, посильну допомогу, да, для ветеранського движення. Це і Іван Іванович Куліченко, бывший голова Днепра, это и Михаил Наумович Личицкий, директор интерната, который предоставляет трудовые резервы для этой игры, это и Андрухив Виктор Васильевич, голова Федерации футбола Днепровской области, Днепра, также в лице ФК Днепр, который там и автобусы, и дает манеж, это и Андрей Викторович Стеценко, и Андрей Анатольевич Русло,
которые тоже откликаются на просьбы и оказывают свою помощь. И Курсун Владимир Павлович, глава ВПК «Агро», который тоже оказывает помощь, и в том числе материальную. И глава правления торговой фирмы «Алан» Капустин Вячеслав Львович, который тоже помогает в этом направлении. Ну, до цього варто додати, що, наскільки я знаю, останнім часом доволі багато допомагає у цих справах. Дмитро Кутик, який працює футбольним і агентом, агентом, але і грою своєю допомагає. Да, і безпосередньо, да. Грає він так, злість така гарна по-спортивному. Ну, хороша страсть. Да. Ну що ж, це був відомий у минулому гравець збірної України, харківського металіста Дніпровського Дніпра, а нині очільник академії, дитячої футбольної академії клубу Дніпро Олег Шилаєв. Олег Миколаївич, дякуємо вам за увагу, а ми йдемо далі. Півфінал на ножах. Таким виявився перший поєдинок цієї стадії всеукраїнського турніру «Кубок єдності», у якому Мадалинівська ВПК «Агро» у жорсткому насиченому боротьбою на межі фолу, а іноді і навіть поза ним поєдинку, мінімально 2-1 здолала футбольний клуб «Нікополь» і кваліфікувалася до головного матчу змагань. Звітна зустріч для обох команд, і особливо для нікопольців, стала одним з заключних контрольних матчів завершального етапу підготовки до старту другої частини сезону, який, наприклад, для підопічних Григорія Варжеленка розпочнеться вже за тиждень дебютним поєдинком третього кола чемпіонату у другій лізі групи «Б» у селищі Горностаєвці Херсонської області проти тамтешнього Миру. Натомість магдалинівці 11 квітня безпосередньо в Херсоні зіграють першу зустріч чвертьфіналу розіграшу Кубка України серед аматорів з місцевим Кристалом. Матч під дахом критого манежу тренувальної бази Дніпра у Придніпровську, майданчик якого гостинно надав генеральний директор клубу Андрій Стеценко, за що йому окреме спасибі, звісно, був позначений і тим, що у складі Нікополя виступає левова частка 7 вихованців дніпровського футболу, які, можливо, десь мріють влітку перейти до ВПК «Агро», яка нині проходить процес ліцензування, на отримання атестату на право стартувати у новому чемпіонаті серед команд другого вітчизняного дивізіону. Подібне випливає не тільки з того, що нікопольці провели, мабуть, один з своїх кращих поєдинків, продемонструвавши реактивні швидкості, але з того, з яким завзяттям вони сміливо вступали у боротьбу на межі фолу, а часто і поза ним, щоразу відбираючи м'яч по-живому з ногами. Зрештою, в одному з таких епізодів, через чверть години від стартового свистка, подібне вони зробили з порушенням правил у власному штрафному майданчику, поклавши на газон Пшелуцького. Прошенко, який підійшов до нецентрової позначки, хоча і не ідеально, та все ж реалізував пенальті. Далі протягом наступного такого проміжку ігрового часу на полі продовжувалося точитися жорстке протистояння, яке багато разів переходило у грубість, на що арбітер миттєво реагував розсипом жовтих карток. А на 33-й хвилині нікопольці спромоглися на перший по-справжньому гострий момент, коли Воронін після пасу з лівого флангу партнера тріснув у нижній ближній кут воріт. Втім, ВПК «Агро» врятував голкіпер Гришин. Зрештою, вже за 6, і він виявився безсилим, коли Шмигельський смачно в стилі а-ля Мессі вдарив зі штрафного і шкіряний, прилетівши через стінку, плюхнувся у сітку, залишивши стороннім спостерігачем воротаря. У другому таймі малюнок розвитку подій на полі і у зустрічі змін не зазнав, а з того, що заслуговує на увагу, варто згадати постріл здалеку Прошенка, коли сфера просвистіла поруч з каркасом площини білого прямокутника. А на 75-й хвилині мадалинівці вдалися до масованого щільного штурму воріт Нікополя, який старанно і мужньо відбився, але штрафний у свій бік у безпосередній близькості від власних володінь все-таки заробив. Прошенко не зовсім вдало його виконав, проте другим темпом з виграною боротьбою у повітрі ВПК «Агро» таки практично вдавив шкіряного за призначенням. Шалені апелювання нікопольців до арбітра з приводу того, що гол було забито з офсайду, призвели лише до того, що вони залишилися у меншості, коли рефері показав другу жовту картку, яка автоматично перефарбувалася у червону їхньому капітану Вороніну. Та навіть у 10-х Нікополь впритул до фінального свистка, який пролунав через 4 хвилини, компенсованих до 90 основних, намагався врятуватися бодай нічиєю. Втім, магдалинівці вистояли і вийшли до фіналу, хоча їхній наставник, було помітно, залишився певною мірою незадоволений діями своїх підопічних. На установці ребят предупреждав, що сьогодні буде дуже тяжела гра, тому що в команді Нікополь 50% футболистов из Днепропетровска, наверное, хотели, так не могу понять, что кому кто хотел что доказать. Сегодня игры как таковой с обеих сторон я не видел, особенно, ну я не знаю, люди вышли не футбол играть, а, наверное, биться, драться, кусаться. Все кроме футбола. Сегодня 11 желтых карточек, это же ненормально в одной команде. Поэтому
такое двоякое ощущение. Ну, самое главное, что ребята тоже проявили характер, не сломались, не поплыли. Ну, завершили, как говорится, логично это все. У меня много днепропетровских, если так сказать. Днепр-1, Днепр-2, а я называю Никополь Днепр-3. Сегодня 7 человек играло с Днепропетровска. Ну, там, эти сегодня. И сегодня пацаны сегодня просто настроились, ребята. Сегодня они хотят. Магдалиновка команда там немножко, как будто материально побольше. И Гриша туда перешел, наш вратарь. И они хотели сегодня доказать. Старались, но до конца не получилось. Но я сегодня довольный герой. Так что у меня никаких претензий к ребятам нет. Сегодня была хороша дача. Я хочу Магдалину кучу раз поздравить с победой і пожелати їм Кубки Победы. В іншому півфіналі цих змагань, що відбувся наступного дня, після нічиєї 1-1 в основний час у зустрічі футбольного клубу «Скорук» із Томаківки та футбольного клубу «Мотор» із Запоріжжя. Краще у футбольній лотереї були мотористи Запоріжжя, які і вийшли до фінального поєдинку, у якому вони цієї середи на стадіоні парку відпочинку, молодіжному парку культури і відпочинку нашого міста зійдуться з Магдалинівською ВПК «Агро». Гойдалки у Покровському, тамтешній «Титан» у ролі фаворита поєдинку за статусом другої команди турнірної таблиці за підсумками регулярного чемпіонату екстраліги України з футзалу і водночас господаря майданчика вирвав перемогу з рахунком 5-4 над «Кардиналом Рівне» у першому матчі чвертьфінальної серії до 3 перемог. Враховуючи факт того, що гості фінішували сьомими, здавалося, що у господарів не буде проблем принаймні у перших двох домашніх матчах. Зрештою, так воно і було на початку, адже вже на 9-ту хвилину покровчани вели з рахунком 3-0. Не встиг секундомір відрахувати навіть перші 60 секунд, як підопічні Дмитра Камека вийшли вперед, коли відзначився Боргун. Ще за 5 хвилин титани знову, не особливо напружуючись, подвоїли результат, коли гол до власного активу записав Міленький, а перед екватором тайму Грицовець взагалі довів перевагу своєї команди до відчутної 3-0. І, можливо, саме подібна легкість призвела до того, що господарі вирішили, що справу зроблено і є можливість зекономити сили перед повторним поєдинком за добу. Не привів їх до тями і м'яч у відповідь, який на 16-й хвилині провів граючий тренер кардиналів Піддубний. Схоже, не почули слова свого наставника покровчани і в перерві, адже з поновленням зустрічі після відпочинку вони двічі пропустили. Спочатку різницю до мінімуму скоротив Новак, а поновив рівновагу Кручок. Як відомо, за новим регламентом, за будь-яких обставин поєдинок не може закінчуватися нічиєю, для чого передбачені 2 овертайми по 5 хвилин. Якщо і вони не виявлять переможця, тоді сильнішого доведеться з'ясовувати у футбольній лотереї після матчевих пенальті. Рівненці вирішили за краще не випробувати в них долю, і капітан команди Басич вивів кардинал вперед. Запахло смаженим, втім переповнені трибуни місцевого спортивного комплексу «Юність» погнали господарів на суперника, і покровчани, спіймавши кураж, вистрілили дуплетом у проміжок 2 хвилин. Спочатку Леміш знову зробив результат нічийним і майже відразу, не даючи можливості гостям отямитися, дубль до власного активу у зустрічі записав Грицовець. До завершення основного часу поєдинку залишалося 3 хвилини, і кардинали, яким втрачати було нічого, перейшли на гру з 5-м польовим виконавцем. Зрештою, надалі більше ніхто не забивав, і матч так і закінчився мінімальною звитягою господарів 5-4, які мають зробити серйозні висновки з того, що відбувалося на майданчику, якщо вони мріють і сповнені бажання пройти у турнірі, якого має далі принаймні статус другої команди за підсумками регулярного чемпіонату, до подібного спонуковує. Перемогою збірної аграрно-економічного університету і Національного університету імені Олеся Гончара завершився 3-й за ліком турнір з футзалу серед команд молодих вчених Дніпропетровської області, у якому взяли участь 4 колективи. Більш детально про змагання цієї середи у випуску новин спорту 9-го каналу та у наступній програмі наступної неділі «Дніпро футбол». Перемогою вихованців 2-ї дитячо-юнацької спортивної школи у старшій віковій категорії, хлопчики 2008 року народження і на рік менших юних залізничників «Локомотиву» у молодшій, завершився 2-й за ліком турнір з футзалу пам'яті легендарного дитячого тренера і вихователя Олексія Івановича Садовнікова. Змагання вкотре за підтримки обласної і міської федерації футболу організували і провели його вдячні вихованці. У першу чергу подібне стосується Андрія Пісного, який, як і його наставник, також обрав професію дитячого тренера, і Володимира Кавуна. Год назад я сказав, що цей турнір буде, він не буде, він не турнір, а однодневка, він буде постійним. Можу сказати відкровенно, що він стане постійним. Алексей Иванович был замечательным человеком. Наша задача и наша обязанность святая помнить,
Он много в нас вложил. У нинішньому турнірі взяли участь 20 команд по 10 у кожній віковій категорії. Молодші хлопчики 2009 року народження і старші 2008-го. На попередньому етапі вони зіграли за коловою системою у групах, після чого за підсумками стикових поєдинків визначили переможців і призерів змагань. Їхній заключний день разом з урочистостями нагородження і закриття співпав у даті з проведенням церемонії жеребкування півфіналу розіграшу Кубка України, яка проходила у нашому місті на стадіоні «Дніпро-Арена». Відразу після її завершення до спортивного комплексу хімікотехнологічного університету, щоб вшанувати кращих разом з трофеєм вітчизняного футболу, який буде розіграний у фіналі 9 травня у Дніпрі, прибули керівники обласної і міської федерації футболу, а також легендарний наставник, наразі очільник комітету збірних команд Федерації футболу України Мирон Маркевич, якого на знак подяки гучними, втім теплими оплесками привітали уболівальники на трибунах спорткомплексу. Мені дуже приємно бути в Дніпропетровську. Я, знаєте, з такою ностальгією згадую ті хороші часи, болівальників, команду. Ну і, звичайно, от сьогодні я побачив стільки дітей, які брали участь в цьому турнірі. Звичайно, то є наше майбутнє. Я їм бажаю тільки всього самого найкращого, і щоб вони дійсно виросли в першу чергу хороших людей, ну і, звичайно, хороших футболістів. Далі вже настала черга Мирона Маркевича вітати зібрання, у ході якого він відверто і дещо навіть розчулено зізнався, що місто і одноіменна з ним команда, яку йому довелося очолювати і дійти з нею до фіналу Ліги Європи, назавжди залишаться у його серці, і він з ностальгією згадує час і роки, проведені з ними тут. Потім зі зворушливими словами до організаторів і учасників турніру звернулася вдова Олексія Івановича Садовнікова Тетяна Михайлівна, яка подякувала усім за пам'ять і згадку про її чоловіка та побажала успіху у роботі його учням і послідовникам, а юним футболістам зростати і удосконалюватися. Я дуже благодарна ребятам, бувшим ученикам Олексія Івановича, які організували цей турнір. Я дуже благодарна всім тим, які підтримали цих ребят, і федерацію, і всіх, хто допомог. Я би дуже хотіла, щоб ці турніри стали постійними. Апофеозом церемонії стало нагородження учасників і команд, яке розпочалося з вшанування кращих гравців за амплуа у кожній віковій категорії, після чого бронзових медалей і кубку у молодших були удостоєні вихованці Дніпровського вищого училища фізкультури. Серед старших подібні трофеї стали надбанням хлопчиків з 12-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Дві команди футбольної школи «Парус» грали в обох фіналах і мали задовільнитися лише срібними медалями, як у молодшій віковій категорії, так і в старшій. Втім, знаючи характер і амбітність тільки переможця, її керівника Бориса Омеляновича Афанасьєва і головного тренера Дмитра Трикоза, можна не сумніватися, що нинішній здобуток стане для них стимулом до нових звершень. Володарями золотих нагород і головного призу змагань серед молодших стали юні залізничники з «Локомотиву», а у на рік старших успіх святкувала друга дитячо-юнацька спортивна школа, керівник якої подякував усім причетним до організації і проведення змагань. Хочу сказать спасибо ученикам Алексея Ивановича Садовникова, Андрею Писному, Владимиру Ковуну, а также, ну, которые организовывают этот турнир уже второй раз, а также городской и областной федерациям футбола. Действительно, Алексей Иванович Садовников тренер и человек с большой буквы, и он этого заслуживает. А молодым юным игрокам, их тренерам, а также родителям хочется пожелать удачи и терпения на большом и долгом футбольном пути. Далі переможці-призери, а також усі бажаючі, сфотографувалися з одним з головних трофеїв вітчизнаного футболу – Кубком України, що, звісно, ще більше додало їм емоцій і адреналіну, які і без того кипіли через край у той незабутній для них день. Вот эти прекрасные детские эмоции, которые мы сегодня видим в зале, радость родителей, детей, тренеров – это самая высшая награда, которая может быть, которую заслужили все, кто участвовал в этом прекрасном празднике. Самое главное, получили сумасшедший адреналин, много положительных эмоций. Ребята, которые помогали нам в организации, большое спасибо, хочется сказать прежде всего им. Хочется сказать большое спасибо людям, которые не оказались в стороне, да, а помогли, посодействовали ребятам, детям, которые участвовали, потому что их энтузиазм, их задор, их детская непосредственность
Все это вдохновляет, и я надеюсь, что этот турнир и память об Алексее Ивановиче Садовникове будет жить у нас еще очень долго. А со своей стороны мы приложим максимум усилий, чтобы этот турнир был регулярным. Матч між ветеранами Дніпровського Дніпра і їхніми ровесниками з Київського Динамо, який відбудеться у нашому місті 31 березня, покладе початок великій низці заходів, які будуть приурочені до святкування вікового ювілею команди Дніпро. Зустріч відбудеться на стадіоні Олімпійські резерви, колишні трудові резерви, і розпочнеться він о 15-й годині. Тим часом представники Асоціації ветеранів футбольного клубу «Дніпро» взяли активну участь у проведенні іншої акції, яка одночасно, втім почергово, увібрала у себе відразу дві події. Спочатку на полі стадіону «Монтажник» відбувся виставково-товариський матч з нагоди 60-річного ювілею наразі вже одного з патріархів – телекоментаторського футбольного цеху, а опісля керівника обласної регіональної телерадіокомпанії, а згодом – учасника антитерористичної операції на сході України, який добровольцем пішов на фронт боронити кордони держави, заслуженого журналіста України Віктора Ожогіна. У поєдинку по різні боки поля зійшлися легендарні у минулому футболісти Дніпра, олімпійські чемпіони Сеула Євген Яровенко і Олексій Чередник, володарі золотих нагород чемпіонів Радянського Союзу Олег Таран і Олександр Червоний, геній гри мільйонів Олександр Рикун та інші, а також колеги ювіляра по роботі з гарної низки різноманітних засобів масової інформації, бойові побратими, друзі життя. У зустрічі, у яких традиційно результат мало кого цікавить, адже в них на перший план виходять інші. Одвічні цінності перемогу з рахунком 2-0 святкувала команда Віктора Івановича, який до того ж встиг особисто відзначитися забитим м'ячем, а після фінального свистка, щасливий і зворушений подією, що відбулася, він з опалу відверто поділився секретом того, що допомагає йому тримати себе у тонусі і радіти світу, що його оточує. Любіть жінок, футбол і любіть людей. І ніколи не завидуйте. Ось це мій рецепт в житті, і все буде виходитися. Дякую всім, хто організував цей матч. Здорово зібралося стільки людей, олімпійські чемпіони, чемпіони Совєтського Союзу. Мені дуже приємно. Думав повісити буси на гвоздь, але сьогодні вирішив, що ще буду продовжувати. Так що приглашаю на 70-ліття, через 10 років на цьому же полі. Після традиційного фотографування на згадку про черговий ювілейний полустанок життя Віктора Івановича, винуватця події привітали і гості та учасники виставково-товариського поєдинку. Віктор Іванович, знаємо, що коли ми становились чемпіонами, він працював на обласному телевізії коментатором, тому чоловік великої душі, фанат футболу, футбольного клубу «Дніпр». І от сьогодні ми від ветеранів, Асоціації ветеранів футболу, футбольного клубу «Дніпр» поздравили його 60-літтям. Сьогодні великолепний гол забив. І всіх ветеранів йому саме головне здоров'я і дальніших успіхів в роботі. Віктор Івановичу здоров'я, щастя, довгих років, щоб все у нього було, щоб сопутствувала везде удача і всього самого хорошого. Далі, не залишаючи футбольного поля, практично усі учасники матчу, який щойно завершився, взяли участь в урочистій церемонії нагородження переможців і призерів третьої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я «Кубок Дракоші 2016-2017», змагання якої тривали упродовж 2 років з 18 видів спорту. У них стартували 72 мас-медійні команди загальною кількістю близько 400 чоловік. Я хочу, по-перше, подякувати всім учасникам наших перегонів, а їх було загалом біля 300, а за всі 3 малі олімпіади в змаганнях взяв участь 701 людина за участь. Хочу би також подякувати нашим партнерам змагань, насамперед це Дніпровській обласній організації спілки журналістів. Генеральним партнером цих перегонів була Дніпропетровська обласна рада і особисто Гліб Пригонов, її голова. Тобто всім-всім нашим побратимам. Нагороди, призи і цінні подарунки отримали переможці і призери у номінаціях «Дівчатка і юнаки до 16 років» Драконівської дитячо-юнацької ліги. Серед жінок кращою стала Світлана Денисенко з команди ДМ-11. Серед чоловіків – Андрій Греков з колективу «Андрій Греков і Ко». Третє місце загальнокомандного заліку розділили інформаційна агенція АПК «Інформ» і Дніпро
Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України, яке водночас стало і абсолютним переможцем перегонів. Другим фінішував колектив ДМ-11 на чолі з Дмитром Москаленком, а тріумфував за підсумками змагань третьої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я Кубок Дракоші 2016-17 Андрій Греков і Ко. Звітний турнір вже став історією, втім залишив про себе добру згадку і нові яскраві незабутні враження. Проявилися нові нас люди, симпатики, шанувальники здоровчого руху. З'явилися нові команди. Тобто ми вже зміцніли, стали на ноги. Цей наша олімпіада стала своєрідною підваленою для початку нового етапу нашого життєствердження. Це проведення першої всеукраїнської олімпіади серед засобів масової інформації. Перший етап, який відбудеться з 20 по 24 червня на Волині на Шаських озерах. І сьогодні у неділю о 14-й годині баскетболісти Дніпровського Дніпра проведуть свій заключний поєдинок регулярного чемпіонату Суперліги, у якому вони будуть приймати сусідів із баскетбольного клубу Запоріжжя. Зустріч на майданчику Палацу спорту «Шинік» розпочнеться о 14-й годині, а напередодні минулої п'ятниці підопічні Дениса Журавльова у непростому поєдинку на тому ж паркеті з рахунком 80-72 здолали баскетбольний клуб «Миколаїв». Перевага нашої команди ні в кого не викликала сумніву. Щоправда, третю чверть господарі провалили, поступившись з різницею у мінус 14 очок. Втім, все добре, що добре завершується. Навіть рідні стіни не допомогли зайняти звичне для себе місце. Збірна Дніпропетровської області фінішувала третьою у загальнокомандному заліку, пропустивши поперед себе другу черкаську. Остання за рівною кількості золотих нагород по 12 з господарями переважила їх за рахунок більше на 4 завойованих срібних за підсумками змагань відкритого чемпіонату України з тхеквондо ІТФ серед дітей та юнаків, які завершилися на даянгах спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста. Турнір подібного рівня саме для учасників цієї підготовчої до залікової вікової категорії від 7 років до 13, які ще не мають червоних поясів, Дніпро приймав перше. І вдвічі приємніше констатувати факт того, що навіть попри примхи погоди і доволі серйозні, змагання зібрали досить представницький склад учасників, як за кількістю, так і за географією. Їх, а також суддів і вболівальників, у ході стислої урочистої церемонії відкриття почергово привітали начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічников та головний суддя змагань, голова Дніпропетровської обласної філії Федерації тхеквондо ІТФ України Владислав Макаров. Дуже приємно, що, несмотря на те, що нас пугали всіх погодними умовами, штормовими предупрежденнями, нам приїхало майже 800 учасників з усіх наших уголків. Що хочу сказати, хотілося б, щоб в нашому місті, в нашій області, наші власті думали не тільки про розвиття спорту, але й про розвиття спортивної інфраструктури. К сожалению, ми відчуваємо цей недостаток. Відкрив чемпіонат президент Федерації тхеквондо ІТФ України Віктор Потернак, який не без гордості і задоволення відзначив, що цей вид спорту не тільки динамічно і успішно розвивається на вітчизняних теренах, але й входить до п'ятірки світових лідерів. Тхеквондо дуже динамічно розвивається в Україні, тхеквондо ІТФ. Охвачені всі області України, рівень розвиття різний, але у всіх областях існують філії. Збірна України займає лідируючі позиції на європейських і на мирових чемпіонатах. По останньому чемпіонату світу, який состоявся в Кореї, в Україні є абсолютний чемпіон світу серед мужчин. Саме головне, те, що ми несемо спорт, здоровий образ життя, класи населення, це наше майбутнє, здорове покоління, молоде, це здорове покоління. Родзинкою церемонії відкриття чемпіонату України з тхеквондо ІТФ серед дітей та юнаків у Дніпрі став виступ солістів Дніпропетровської обласної філармонії Ольги Аванесової і Сергія Банченка, які виконали композицію Майкла Джексона «Ейфорія». Після чого вже мелодія змагань, для кого сумна, для кого радісна, линула безпосередньо на даянгах спортивного комплексу хіміко-технологічного університету. Переможцем загальнокомандного заліку з абсолютним здобутком у 41 золоту нагороду стала збірна Києва. Натомість боротьба за друге місце розгорілася не на жарт. За рівною кількості по 12 медалей найвищого гатунку другою фінішувала Черкаська область, яка випередила господарів з Дніпропетровської за рахунок на 4 більше завойованих срібних нагород. Зрештою, в останніх на те були вагомі причини. Основні спортсмени основних наших лідерів клубів в Дніпрі останній раз приїхали з Сербії буквально неділю назад.
До этого они ездили в Грецию, то есть по заграницам, так сказать, ездили и мало уделяли время подготовке к этим соревнованиям. Поэтому из-за этого, скорее всего, то есть из-за этого вот попроигрывали. Серед медалістів в особистому заліку у господарів варто виділити чемпіонів Сергія Ніколаєнка з клубу «Фенікс», тренера Анастасії Кравець і Артема Михлатого з «Кобрикван», наставника Івана Волошина. Срібні нагороди завоювали Аліса Пікінер з клубу «Дракон До», якою опікується Олександр Борисов, і Мікаель Саакян з ударника, з яким працює Олексій Білоус. Насамкінець з бронзових призерів потрібно відзначити успіх вихованців тренера Андрія Альохіна з клубу «Дніпро», Таїсії Таранюк і Віталія Молчанова. Славетні нащадки козацьких витівок і богатирських забав збірна Нікопольського району стала переможцем загальнокомандного заліку турніру відкритого Кубка Дніпропетровської області з гирьового спорту. Серед чоловіків і юнаків у двоборстві та жінок і дівчат у ривку змагання кофіншували на помостах спортивної зали Технологічного коледжу Дніпровського аграрно-економічного університету. Вони стали рекордними за кількістю учасників і географією представництва, адже зібрало близько 100 атлетів низьковікових і вагових категорій з 9 регіонів області, а також гостей Зачепилівського району сусідньої Харківської, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову гирьового спорту, одного з небагатьох видів спорту, історична спадщина якого є часткою національної культури народів України. Протягом віків виступи з гирями були неодмінним атрибутом народних свят і розваг наших предків, засобом демонстрації та розвитку їхніх фізичних якостей. Значну увагу вправам з гирями надавали запорізькі козаки, у яких сила, спритність і витривалість були у великій пошані. Приємно, що й нині вони посідають одне з провізних місць і в нащадків, і що особливо приємно у середовищі студентів та учнівської молоді. Проводячи такі змагання, ми в той же час яким-то чином відволікаємо молодь від отих цих негативних моментів, які у нас відбуваються на вулиці. Я вдячний всім організаторам, я вдячний всім тренерам, які в такий непростий час завітали до нас на змагання, тому що, розуміючи, тому що ми робимо всі велику роботу. Ця робота, вона, якби, її не видно, але в той же час молодь, вона, по-перше, мужніє, стає здоровішим. Ну і відповідно чомусь навчається. З кожним годом рівень результату у спортсменів ростуть. Спорт розвивається активно в учебних заведеннях. І в основному ці спортсмени захищають потім честь нашої Дніпропетровської області на помостах України. Дійсно, звітний турнір запам'ятається не тільки рекордною кількістю учасників, але й гарною низкою високих результатів, що їх продемонстрували багатирі. Причому подібне стосується практично усіх вікових категорій – від наймолодших до юнаків, юніорів, чоловіків і дівчат, а також ветеранів. Вони стали підсумком якісного вишколу і підготовки спортсменів як функціональної, так і технічної. Результати на рівні майстра спорту, майстрів кілька результатів. У нас в складі збірної області близько 10 членів збірної України, починаючи з юнацького цензу і також серед юніорів і дорослих, які також беруть участь у чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і достойно представляють наш регіон на цих змаганнях. Переможцем загальнокомандного заліку стала збірна Нікопольського району, яка випередила других богатирів міста Кам'янського. Замкнули трійку призерів гості Зачепилівського району Харківської області. Звісно, не дивно, що левову частку нагород в особистому заліку посіли представники саме цих колективів. Анастасія Устінова, Мар'яна Бортнік, Василь Гладир, Андрій Чубук, Назар Білецький, Віталій Попок, Сергій Зеленов, Вадим Бабенко з Нікопольського району. На першу сходинку п'єдесталу пошани зійшли атлети Зачепилівського району Харківської області: Анжеліка Жужома, Артур Блищук, Максим Улько, Артем Дуленко, Євген Остапчук, Ігор Кривенко. Володарями золотих медалей стали Ірина Сухоребра, Світлана Трущенко, Михайло Лебідь з Кам'янського, Вікторія Онищук, Віталій Ведмеденко, Сергій Кожушко з Новомосковського району. Ще по подібному здобутку на рахунку господаря помосту з Технологічного коледжу Михайла Ляха та Миколи Тімаревського з П'ятихатського району. Наразі усі вони готуються гідно виступити у змаганнях Кубка України серед дорослих, які 19-21 квітня прийматиме місто Житомир, та чемпіонату України серед юнаків і дівчат, які заплановані на 4-6 травня у селі Чкалове Нікопольського району.
Результат не забарився третій рік поспіль. Старший тренер збірної України з карате Олександр Тонкошкур проводить технічні семінари на базі спортивного клубу «Ренсей» нашого міста, у яких, окрім тамтешніх вихованців, беруть участь усі, хто забажає. Насичені і якісні уроки від відомого сенсея були недаремними. За підсумками минулого року, клуб «Ренсей» посів третє місце загальнокомандного заліку в області. Як і у всі попередні роки, черговий, який вже стає традиційним, техніко-тактичний семінар з коміте за участі Олександра Тонкошкура приймала затишна спортивна зала другої середньої загальноосвітньої школи Дніпра, яка за короткий відрізок історії розвитку і розбудови тут карате швидко встигла зажити слави своєрідної мекки цього японського бойового мистецтва і віднедавна олімпійського виду спорту, де тренерським тандемом подружжя Олександр і Костянтина Єланських готують не тільки переможців і призерів різноманітних турнірів і змагань, але й такі чином на їхньому прикладі популяризують фізичну культуру і спорт, стверджують здоровий спосіб життя серед учнів. Отличні умови. Хотілося б поблагодарити директора середньої школи номер 2 Шигалихину Євгенію Петровну, благодаря которой ми маємо можливість розвивати карате в області, в місті і піднімати рівень, а також престиж регіону на національному і міжнародному рівні. Олександр Тонкошкур у ході невеличкої перерви між заняттями відверто зізнався про те, що у його насиченому календарі початок ось вже третьої весни поспіль знаменується відвідинами Дніпра і спортивного клубу «Ренсей», зокрема. Його тішить те, що кожна проведена у ході подібних семінарів робота за короткий проміжок у часі переростає у гарні результати. Якщо вони навіть не вимірюють завойованими медалями і високими місцями на п'єдесталах пошани, щоразу він з задоволенням відмічає, як дітлахи жадібно обирають і згодом поступово вдало опановують уроки від нього. В Дніпро, во-первых, не очень приятно сюда приезжать, потому что здесь очень растет уровень, и видно, что и моя работа, и работа Украинской Федерации карате для этого региона, она успешно становится. Во-вторых, очень приятно видеть более старых друзей. И каждый раз здесь есть тема семинара, которая впоследствии разрабатывается как технически, так и тактически. Моя самая главная задача, чтобы они усвоили, чтобы их тело усвоило технику, а голова усвоила тактику. І потім, коли я сюди уїду, вони легко це соєднять на тренуваннях і буде великолепна робота. Що стосується безпосередньо теми нинішнього семінару, то наразі він був присвячений конкретній темі, як працювати з агресивними суперниками та з опонентами значно вищими на зріст. Сенсей для більш досконалого сприйняття того, що він бажає передати учасникам занять, традиційно проводив їх в ігровій, зрозумілій формі, приводячи приклади для відповідних категорій учасників, для одних з відомих мультфільмів, для інших з кіно і життєвих історій. На тверде переконання віце-президента спортивного клубу «Ренсей» Костянтина Єланського, нинішні тренування дадуть новий імпульс і поштовх з удосконалення становлення техніки і тактики спортсменів, а з ними прийдуть і нові здобутки, якими були позначені попередні роки візитів Олександра Тонкошкура до Дніпра. Ітогова робота вже за 3 роки, лично для моєго клубу, стала третє общокомандне місце, яке завоював наш клуб по ітогам роботи минулого року. Тобто достатньо небольшим составом, за счет качественной роботи ми змогли вийти на неплохой уровень. И, естественно, вся его работа, она отражается в качестве выступления спортсменов наших, как на областных, так и на всеукраинских соревнованиях. Дніпро Spring Open – відкрита весна. Таку назву мав традиційний чемпіонат з черлідингу, який став дебютним у поточному році для Дніпровської федерації черлідингу і танцювальних груп підтримки спортивних команд та спортивного клубу «Арена». Як і усі попередні турніри, що проводяться під егідою Дніпровської федерації черлідингу і танцювальних груп підтримки, спортивних команд та спортивного клубу «Арена», зала культурного центру «Тайм-аут» знову традиційно була переповнена як уболівальниками, які вщент заповнили її трибуни, так і командами, які виходили на майданчик арени. За великої кількості бажаючих колективів взяти участь у змаганнях, їх обмежили у кількості 50, щоб у такий спосіб дати можливість виступити протягом дня усім, кого допустили, тим паче, що цього разу завдання для них було складено нововведенням, коли кожна команда мала продемонструвати прискіпливому журі і глядачам декілька композицій у своєму виконанні, що певною мірою стало приємною несподіванкою і для президента Федерації черлідингу та черспорту України Андрія Боляка. Можливо, за його ініціативи і підтримки воно вже найближчим часом отримає розповсюдження і на вітчизняних теренах. Спортивный клуб «Арена» из города Днепр не перестает удивлять новыми формами, новыми подходами к организации событий. Нужно сказать, что сегодня рекордное по количеству участников события, это более 800 участников.
И интересен подход этого клуба. Они стимулируют детей к участию в разных номинациях. То есть сегодня дети себя пробуют не в одной традиционной для себя виде программы, а в разных видах программы. И это заслуживает на внимание. И это, безусловно, новый шаг в развитии черлидинга и наших черлидеров. Каждая команда должна обязательно показать несколько номинаций. То есть они участвуют не только в чер-команда, но также чер-фристайл, также джаз-номинация и также номинация хип-хоп. А наградной атрибутике заказано больше чем 1500 комплектов. У нас сегодня очень много участников, и это очень приятно, потому что дети растут, развиваются. Приятно смотреть номера. Команды, которые занимаются давно, одеты в красивые костюмы. Все команды прекрасны, и я хочу сказать, что клуб «Арена» он знаменит своими уровнями, высоким уровнем своих спортсменов. Я думаю, что следующий этап этого клуба – это выход на всеукраинскую международную арену. Я думаю, что там на дніпровських спортсменов ждут большие яркие победы. У підсумку глядачі вкотре стали свідками яскравого свята і видовище, яке їм подарували усі без виключення колективи-учасники традиційного щорічного командного чемпіонату з черлідингу, першого у поточному році, що отримав назву «Відкрита весна» – Дніпро Спринг Опен. Натомість у тренерського штабу приємні головні болі від щільності високих результатів, за підсумками яких потрібно сформувати сильну збірну, перед якою стоїть завдання успішно виступити і зайняти гідні місця на змаганнях чемпіонату України, а потім належним чином представляти нашу державу на подібному турнірі міжнародного формату. Ми в цьому році плануємо їхати на Україну з цілею побідити і вивести команду на чемпіонат Європи. Уже пройшов ряд кастингів во всіх возрастних категоріях, і ми збираємо кращих спортсменів із всіх наших шкіл для того, щоб збірна поїхала на Україну з цілею виграти можливість захищати країну на міжнародному рівні. Хто на що здатен і навіть більше, близько 150 вихованців від наймолодших до випускників взяли участь у чемпіонаті своєї другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра зі стрибків на батуті. Попри різні завдання для кожної вікової категорії, змагання були об'єднані спільною метою, оцінкою і навіть іспитом за зроблену роботу протягом попереднього звітного періоду і водночас генеральною репетицією перед новими відповідальними стартами значно вищого рівня. До останніх таких готуються лідери відділення зі стрибків на батуті навчального закладу вихованці старшої вікової групи 2005 року народження і доросліші, на яких на початку березня поточного року в Одесі очікують змагання чемпіонату України серед вікових груп. У ньому візьмуть участь 14 спортсменів другої дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста. Стартуватимуть там і переможці звітного турніру Денис Телюк серед хлопців і Софія Моїсеєва серед дівчат. Минулий рік був доволі вдалим для неї, адже вона стала срібним призером чемпіонату України у синхронних стрибках і завоювала бронзову нагороду на турнірі Національного кубка, за що була удостоєна звання майстра спорту України і навіть встигла спробувати себе на чемпіонаті світу, за що щиро подякувала свого наставника і дирекцію навчального закладу. Тренеру, спасибо йому огромне, Олександру Федоровичу, я йому дуже благодарна. Также большое спасибо нашему директору, потому что он помог мне поехать на чемпионат мира, выступить там. Я очень ему благодарна. Это большая мотивация для меня. Я посмотрела, как прыгают мои соперники. Мне очень понравилось, я хочу добиться таких же результатов. Задоволений здобутками своїх підопічних за підсумками минулого року і старший тренер відділення стрибків на батуті другої ДЮСШ Олександр Винокуров. Запорука подібного успіху, на його думку, у злагодженій і творчій роботі всього колективу навчального закладу, уся команда якого, попри труднощі і негаразди останнього часу, які традиційно пов'язані з черговим скороченням фінансування з бюджету міста і оптимізацією обслуговуючого персоналу школи, об'єднані спільною метою – готувати атлетів спорту вищих досягнень, як і дарувати радість дітлахам, юнакам і дівчатам та їхніх батькам від занять фізичною культурою і спортом, допомагати їм зростати здоровими, міцними і загартованими. 17-й рік пройшов, в принципі, я вважаю, як тренер, успішно. У нас два спортсмени виконали норматив майстра спорту, присвоїли їм звання
Також на чемпіонаті України юноші ми завоювали 12 медалей. За підсумками чемпіонату школи переможців і призерів з'ясували у гарній низці вікових категорій, які отримали нагороди за здобутки з рук керівників навчального закладу. Для переважної більшості найменших вони стали першими у житті і потрібно було тільки бачити, як світилися їхні очі, коли вони отримували чесно завойоване. З іншого боку, малеча побачила і стала свідками того, чого навчилися і до чого потрібно наразі прагнути їм, дивлячись на вправні виступи своїх старших товаришів і колег по тренуваннях. Такі старти допомагають спортсменам справитися з волненням, тому що сьогодні у нас багато зрителей, багато батьків, і це дуже відповідальний старт, якому теж спортсмени готуються весь рік. І от чим більше таких стартів, тим більше впевненість, тим більше потім досягнень і хороших результатів дійсно на всеукраїнській арені і на міжнародній. Ці змагання допомагають оцінити, на якому уровні спортсмен знаходиться і к чому спортсмену стремиться, тому що в спорті немає предела совершенству. Навіть коли спортсмен становиться чемпіоном, все одно перед ним нові вершини, які потрібно завоювати. Ми ще їх почуємо. 66 робіт з 26 вищих навчальних закладів держави були представлені на розгляд прискіпливого журі другого туру всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт зі спеціальності «Фізична культура і спорт», який протягом двох днів тривав на базі Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту нашого міста. Конкурс проводиться серед студентів, які здобувають вищу освіту за освітнім ступенем бакалавра, магістра у вищих навчальних закладах України незалежно від форм власності та підпорядкування, у тому числі серед іноземців та осіб без громадянства, що навчаються у цих навчальних закладах, студентів вищих навчальних закладів інших країн. Наразі до нашого міста завітали 66 переможців з 26 вишів України, які стали кращими за підсумками першого етапу, що проходив у Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка. Кожен з них презентує власні проекти у трьох секціях – фізичне виховання, спорт, фітнес і рекреація. Їх, а також журі зі сцени міського палацу дітей і юнацтва нашого міста привітав та побажав успіхів ректор Придніпровської державної академії фізичної культури Віктор Савченко. Він наголосив, що фізкультура і спорт є обов'язковими атрибутами життя людини, а в сучасних умовах – ще й особливим елементом підтримання боєздатності української армії. Роботи конкурсантів, особливо переможців, мають стати черговим новим напрямком до пропаганди і залучення студентства до здорового способу життя. Вони мають сприяти підготовці висококваліфікованих фахівців, яка передбачає набуття ними високої якості знань, рухових вмінь і навичок з обраного фаху, майстерності застосовувати їх на практиці, організації творчої праці та самовдосконалення. На переконання світил науки, такі конкурси вкрай потрібні на подібному етапі навчання, адже вони дають можливість у такий спосіб сприяти активізації подальшого розвитку творчості майбутніх фахівців, формувати в них навички наукової роботи, поглиблювати теоретичну і практичну підготовки, а також водночас переглянути і оцінити найближчий резерв і науковий потенціал галузі, за яким завтрашній день фізичної культури і спорту України. Це дуже корисний, потрібний захід, тому що це можливість для наших студентів, майбутніх працівників, фахівців нашої сфери проявити себе, показати свої можливості, зрозуміти, чи можуть вони працювати за тих чи інших напрямках. Це також дуже важливо для того, щоб вони мали певні контакти, в майбутньому вже спілкувалися, розвивали нашу галузь. І я сподіваюся, що проведення цих заходів, воно дасть певний поштовх для розвитку науки, молодої науки взагалі. Пошук талановитих людей, які здатні в подальшому свої наукові результати, наукові роботи, прагнення до практичної діяльності зреалізувати, це буде, поза всяким сумнівом, на користь нашій країні. І в теорії, в теоретичній роботі, і в практичній діяльності по фізичній культурі і спорту ці доклади будуть мати своє місце. Будуть мати своє місце в обов'язковому порядку. Я уверен в тому, що ці студенти в перспективі закінчать аспірантуру і будуть захищати кандидатські дисертації. І ми їх ще побачимо. Переглянути відеосюжети сьогоднішнього випуску, а також усіх попередніх, ви маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт Дніпропетровської області». А сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Я дякую всім за увагу. З вами, як завжди, був її автор і ведучий Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.